Не економимо, тому що чим більше тратиш, тим більше мотивації заробляти просто. Я взагалі не заробляю. 20% залишати на майбутнє. Відкладувати стараюся, економити теж стараюся, але не зовсім виходить. Скільки виходить, завжди різні ситуації. Типу, не все в мене, не у всіх, не завжди життя стабільне. Не завжди у всіх життя стабільне, є невідкладні ситуації, але типу так, на перспективу, так, 10% заробітку. Ну, з тим, що ми немного заробляємо, то виходить економити до 500 гривень. Економити в місяць треба стільки, щоб у вас вистачало трошечки грошей на наступний місяць.